вами Люда Вишневий Цвіт, і я вас вітаю в новому 2019 році. Бажаю, що він вам приніс багато приємних несподіванок, нових відкриттів, здійснення ваших мрій, добрих людей навколо і, звісно, багато цікавих та достойних книг. І саме про книги ми сьогодні поговоримо, як і зазвичай, тому що 1 січня не лише початок нового року, але також час, коли ми оголошуємо нову тему рубрики «Ad Profundis», тему місяця січня. І в цьому місці напишу таку доволі приватну літературу, а саме епістолярний роман та роман-щоденник. Коротко поясню, що ж це таке. Епістолярний роман – це роман у листах, який майже повністю з них складається, і який зазвичай побудований в такому хронологічному порядку, де одна людина або декілька спілкуються між собою, і з цих листів ми дізнаємося про події, які сталися, а також більше про якісь такі інтимні переживання героїв. Завдяки цьому роман стає більш особистішним. Я з ним таким жанром познайомилася через роман «Монахиня» Дідро. Тоді мені дуже сподобалося, і тепер я буду мати можливість продовжити читати цей жанр. Не варто його плутати просто з епістолярієм, тому що епістолярій – це приватне листування реальних людей. І хоча воно може бути доволі художнім, все-таки це не є якась видумка. А от саме епістолярний роман – це використання форми листа чи послання в художній дійсності. Другий жанр – це роман-щоденник. Знову ж таки, роман написаний у форматі щоденника, в якому герой виливає нам свої внутрішні переживання, внутрішні якісь думки. І де, знову ж таки, ми дізнаємося не лише про події, які відбулися, а більше про такі потаємні якісь спонуки персонажа, про якісь його, можливо, такі наївні роздуми. Як на мене, це справді дуже цікавий вид літератури. І я надіюся, що вам сподобалася ця тема, і що ви також долучите до наших тих спільних читань. Роман може бути не лише повністю складений там з щоденника чи з листів, може бути суміш, може бути там частково вкраплення листів чи щоденників, але це має бути не просто там якась там одна-дві записочки, це дійсно має бути щось дуже важливе для цього роману, та де ці листи, ці щоденникові записи займають таку доволі важливу частину і є, мають вплив на сюжет. І, як завжди, не обійдеться без подарунків. Спонсор цього місця є особливо мені приємним та близьким, тому що це сервіс дитячих подарунків «Жуки Буки». Його засновницею є Христина Содомора, яку я часто згадую на цьому каналі, тому що це людина, яка вміє радити мені дуже влучну і потрібну літературу, з якою ми багато взагалі спілкуємося про книги, яка має великий досвід в цьому. Вона сама є мамою, вона багато років вже пише про дитячу літературу, я вважаю її беззаперечним експертом в цьому. І от сервіс «Жуки Буки» – це якраз такі сюрпризи-коробочки з дитячою літературою. – Окрім цікавих, класних, якісних книжок українською мовою, там також є ще іграшки, теж не просто якісь там пластикові стандартні, а дійсно оригінальні, цікаві і такі екологічні. І також є якісь корисні смаколики. В цій коробці не буде багато якихось непотрібних дрібниць, тільки все найкраще і найважливіше – це книги, звісно. На сайті «Жуки Буки» ви можете заповнити анкету, де ви вказуєте вік вашої дитини, її зацікавлення, якісь ваші побажання, щоб коробочка дійсно була найбільш вам приємною, найбільш корисною і потрібною. І є декілька форматів цих коробочок. Перший – це індивідуальний, де підбираються книги, смаколики, іграшки під вас. Другий – це особливий, там буде не лише книжка, а ще іграшка ручної роботи за мотивами цієї книжки. І також є формат релігійний, де є дитячі книги християнські. Думаю, що кожен знає щось для себе, і, як на мене, Христина це все робить з такою великою любов'ю і увагою, настільки це все красиво запаковує і дійсно так класно підбирає літературу. Там можуть бути навіть не просто якісь бестселери, які ви і так знайдете в книгарні, а дуже така оригінальна література, навіть та, яку вже там зараз не знайти. Тому, справді, якщо у вас є діти, підлітки, я вам дуже рекомендую цей сервіс. Ну і загалом, ви знаєте, я люблю такі от книжкові коробочки-сюрпризи. Ну, я не дитина, тому жуки-буки я не замовляла, але на подарунок це теж дуже класний варіант. Ну і для вас жуки-буки подарує також сюрприз-коробочку. В цій коробочці точно буде книга, яка є романом у листах. Вона від автора, якого, в принципі, дуже люблять українські читачі, але він
він такий доволі незвичайний, з незвичайного регіону. І цей роман уже виходив колись українською мовою, але давно його зараз ніде не знайдеш, і видавництво його перевидає. Я сама дуже мрію з ним познайомитися, і з цим автором, і саме з цим романом. І, як на мене, він дуже класний, його не тільки я рекомендувала, а й інші блогери. Тому я впевнена, що вам ця книжка сподобається. Також там будуть ще якісь смаколики та сюрпризи від Христини, не знаю які, і ви не будете знати, це така собі малесенька таємниця. Але, як на мене, так ще цікавіше отримувати такі несподівані подарунки, ну, принаймні, я це дійсно люблю. І для того, щоб отримати цей сюрприз-бокс, треба виконати прості правила, як і зазвичай. До 30 січня прочитайте якусь книгу з жанру епістолярного роману або роману щоденника. Опублікуйте свій відгук в одній з соцмереж, це може бути Facebook, YouTube або Instagram. Долучайте хештег, позначайте мене та сервіс Жуки-Буки. І 31 січня в прямому ефірі ми розіграємо подаруночок від Жуки-Буки. А, і, до речі, не сказала, залишайте посилання на свій відгук, якщо ви це робите в Фейсбуці або на Ютубі, тому що за хештегами там дуже важко все знаходити, хоча я все-таки намагаюся перевіряти. Ну і переходимо до книг, які я збираюся читати. Насправді, я поки що до кінця ще не визначилася. Я навіть не знаю, чи в січні мені вдасться те все, що я запланувала прочитати, тому що буде багато поїздок, днів народжень, свят, але певний план у мене є. Перша книга – це щоденник Бріджіт Джонс, Гелен Філдінг. Культовий фільм, насправді, я цю книгу і так збиралася читати, і вона якраз у форматі щоденника, тому думаю, що якраз цей роман мені легко піде, тут, попри те, що ніби такий він товстенький, небагато тексту, легка мова, буде такий собі відпочинок на різдвяні свята. А от що стосується роману у листах, то в мене тут декілька варіантів, і вони всі доволі такі складні та серйозні. Я хочу почати нарешті щось з класики, це буде або Дракула Брема Стокера, або «Страждання молодого Вертера» Гете. Оце я дуже хочу почитати, але ну я не знаю, там побачу, який буде об'єм і чи мені це вдасться, але я давно вже мріяла про цей твір. І також ще один варіант – це «Листи до незнайомки» від Андре Мура. Теж дуже така відома його збірка, але чомусь я її не читала. І також є у мене ще книга, яку мені недавно подарували. Це Уілкі Колінс «Жінка в білому». Це подарунок від моєї підписниці. І виявляється, в цьому романі, окрім художньої складової, також є дуже багато вставок з щоденників і також є листи. Тому частково цей роман також належить до цих жанрів і я надіюся, що, можливо, і його прочитаю. Але він дуже товстий. Тут 700 з хвостиком сторінок. Дрібним таким шрифтом, ну, в цій маленькій книжці, побачу, чи я встигну, але, в принципі, мені б хотілося, тому що і ця підписниця, і декілька інших моїх знайомих казали, що роман справді крутий, це класик, до речі, англійської літератури 19 століття, тому, можливо, мені вдасться. Ну, і є в мене ще декілька таких додаткових варіантів, але про більше книжок з жанру епістолярного роману та роману щоденника ми поговоримо в підбірці. Я буду дуже старатися встигнути зробити її ще до Різдва, щоб ви швидше її перегляд і вже почали щось цікавеньке читати. Ну, але ви теж можете писати якісь свої поради, або, можливо, ви вже знайомі з цим жанром, читали щось таке цікавеньке, то пишіть про це в коментарях. Долучайтеся до наших спільних читань, читайте ці книги. Як на мене, тема цікава, тема доволі незвична, не так уже й багато дійсно таких романів, але мені здається, що це справді ті романи, які от набагато глибше можуть відкрити персонажа, показати нам його внутрішній світ, його внутрішні думки, і, як на мене, це дуже цінно. На цьому у мене все, я вам бажаю гарного настрою, приємного читання і до нових зустрічей. Бувайте!